Колеги, продовжуючи тему критичного стану водних ресурсів в Одесі та Одеській області, оперативний штаб вирішив провести інспекцію водними ресурсами. Це водойма і наше море. І розпочали ми свою інспекцію ще в червні. Це в Карліно-Бугазі. Існує три озера в районі станції Студентська. І коли ми там були ще в червні, мої колеги зафіксували і побачили власними очима і викиди сміття, і зливи каналізації, тобто масове забруднення цих водойм. І ще тоді, завдяки дослідженню водоростям хлорели, змогли поліпшити ситуацію, тобто трохи очистити одне з озер. Але є ще інше питання з іншими озерами, які якраз розташовані поруч. І як нам прокоментував директор ЖКСу Василь Алімкін Карліно-Бугазького ОТГ, що все питання, воно стає в тому, що навколо дуже багато забудови. Немає виходу ні каналізації, немає вивозу свинця. І тому ми розуміємо, що це все просто банальна людський факт, який впливає на забруднення оцих водойм. І трохи докладніше він нам прокоментував взагалі цю ситуацію. В своє время, когда только начиналась застройка по берегам этих озер, это, может быть, 4, 5, 6 лет назад, мы против этого выступали, мы приезжали в обладміністрацію как в качестве представителя общественной организации «Успешная затока» и других организаций и требовали не давать разрешение архитектурной комиссии облсовета, обладминистрации, не давать разрешение на застройку берегов. К сожалению, на сегодняшний момент ситуация продвинулась дальше. Берега озер, красивых, чистых озер, застроены очень плотно, настолько плотно, что значит, перекрыт проезд пожарным машинам, перекрыт проезд мусоровывозящим машинам, невозможно обеспечить размещение площадок под контейнера, под мусор на территории этих кооперативов, потому что они не оставили свободного места. И, естественно, теперь они жалуются на большое количество мусора. Але якщо в Карліно-Бугазі змогли якось екологи поліпшити цю ситуацію, зокрема, з дослідження ось цієї водорості хлорели ще червні, мої колеги приїхали та побачили, як її зливають в це озеро, щоб потім через декілька місяців змогли взяти проби та побачити поліпшення, чи дійсно якось вони вплинули на цю ситуацію. Але в нас є ще інші озера, не тільки в Одесі, ще й в області, які знаходяться на межі екокатастрофи. І мій колега Дмитро Богомолов сьогодні інспектував озеро Сасик Білгород-Дністровського району. І зараз хочу передати йому слово, щоб він показав, що ж він там побачив. Найбільш важка екологічна ситуація з озером Сасик, яке знаходиться в Білгород-Дністровському районі. Це величезне озеро поблизу з Тузлівськими лиманами. Раніше тут були лікувальні грязі, а ще з 70-х років минулого сторіччя розпочали опрісняти озеро для того, щоб обробляти сільськогосподарські землі. Але нічого з цього не вийшло, і тепер маємо занедбане озеро, через яке страждають місцеві мешканці. Адже через це і неприємний запах, і взагалі стан занедбаний самого озера, і тут не радять взагалі купатися та займатися рибною ловлею. Поруч із нами староста одного з населених пунктів, яке знаходиться вздовж озера Сасик, староста села Глибоке Валентина Нямцо. Валентина Володимирівна, розкажіть про проблему, яка турбує мешканців, і що, за вашу думку, потрібно зробити, щоб врятувати це озеро та щоб було легше жити місцевим мешканцям? Доброго дня. Основна із проблем – це наше озеро. Дійсно, раніше, коли був солений лиман, і село процвітало, і людям було краще жити. На сьогоднішній день це основна проблема, тому що ніхто не може ні купатися, ні рибу ловити, ні відпочивати. Он несет за собой, скажем так, ну, необхідно, ми так розуміємо, що взагалі відкрити дамбу, тому що, да, щоб поєднати з морем. Так. Але ці роботи оці, за останні роки, ну, жодного результату не дали, оці спроби, хоча скільки вже коштів виділялося. На жаль, все время, да, знімають, спрашивають, але результату ніякого. На сьогоднішній день один із найголовніших питань – це повернути нам озеро Сасик в природне состояние, яке було ізначально, солений лиман. Це б поміняло дуже багато
и для жителей села, для жителей района и вообще для всех нас. І також поруч знаходиться кладовище, яке ще раніше повідомлялося, що воно на схилі, і через це, що озеро омиває, і було навіть можна було побачити кістки. Чи вирішили це питання взагалі? Так, цей питання ми вирішили. Берег лиману укріпили. На сьогоднішній день вода не підходить к берегу, не смиває берег, і кладбище вже не падає в наш лиман. Оце якраз один з хрестів, який, можливо, впав зі схилу, де раніше в цьому місці можна було побачити чоловічі кістки прямо зі схилу. Це кладовище знаходиться зверху над озером Сасик. Питання з кладовищем вже вирішили, схил укріпили, але залишається питання з озером Сасик. Треба роздамбувати озеро Сасик і озеро Море, з'єднати їх, повернути їх в природне середовище, так як вони існували близько 4 десятиліть тому назад. Море знаходиться по одну сторону, Сасик по іншу сторону піщаного пересипу. І час від часу вони зустрічаються. В основному це буває восени, взимку, коли дмуть вітри або в ту, або в іншу сторону. І вони, і води Сасика і Чорного моря зливаються і розходяться. А чому не можна було взагалі опресняти? Не можна було опресняти, тому що те, що передбачено природою, людина не має права втручатися в те, що передбачено природою. І коли якісь там мудрагелі придумали, що треба віддамбувати Сасик від моря для того, щоб поливати прісною водою, я не знаю, яким чином вони проводили свої експерименти, але коли із Сасика б'ють солоні джерела, то яким чином можна було взагалі опрісняти це озеро, для мене ще й досі залишається загадкою. Які розумні люди в лапках могли це все придумати. І місцеве населення, якщо ви поїдете в село Борисівку там, або в село Глибоке, або навіть в Траповку, яка знаходиться на іншому березі Сасика, вам люди будуть розповідати про ті хвороби, які переслідують їх протягом цих 4 десятиліть, про ті проблеми, які так і не вирішені з питною водою і з прісною водою взагалі. Бо ми тут живемо в такому краї, де в нас прісна вода – це дефіцит. Ми беремо також цю ситуацію під контроль, будемо з'ясовувати про подальшу долю самого озера Сасик, будемо з'ясовувати про причини, чому не дають можливості тут проводити рибну ловлю. І взагалі, що далі робити, будемо про все повідомляти, готувати запити до обласної державної адміністрації, до департаменту екології та до Міністерства з захисту довкілля та природних середовища. Дякую, Дмитро. А ми повертаємося зараз до ситуації водойм в Одесі. Там стан цих водойм не менш втішний. І от моя колега Катерина Фоглевич сьогодні інспектувала парк імені Савицького, який ще з 1984 року є пам'ятником садового мистецтва. І ми розуміємо, що стільки років цей парк знаходиться також в не дуже гарному стані. Він і занедбаний, і там також відбуваються зливи і каналізації, можливо, і сміття, як доповіли місцеві, але краще про цю ситуацію може розповісти Катерина Фуглевич. Привертає особливу увагу незадовільний стан водного середовища ставків на території парку, які повністю засмічені різноманітним брудом, залишком сміття, скелетами тварин та, більше того, забруднені від колишньої джутової фабрики. Моніторинг об'єкта природно-заповідного фонду України парку показав не найкращі результати. Вода в озері забруднюється шляхом стікання каналізаційних вод у нього. Детальніше про проблеми ставків у парку імені Савицького розкаже Владислав Балінський, засновник громадської організації «Зелений лист», який вже довгий час займається цією проблемою. Давайте послухаємо. Що стосується самого парку, ну от смотрите, порядка 27 гектар паркової зони. Парк є, в общем-то, об'єктом садово-паркового іскусства. Це парк-пам'ятка місцевого значення. Парк історичний, був заложений ще где-то в конце 800-х годов
И по своему составу, я имею в виду деревьев, достаточно разнообразный. Парк в советские времена, в советские годы. Мы в 72-м году присвоили это звание. Хотелось поговорить больше не про парк взагалі, а про водне середовище. Потому что знаем, что тут есть ставки и видим их просто жахливий стан. Забруднення видим и пляшками, и відходами різними. И скажите, будь ласка, а чи є можливість якось цю проблему вирішувати і систему очищення є можливість якусь встановити на території цього парку? Дело в том, что данный объект, вот этой площади 27 гектар, сам парк, он неразрывно связан с водным объектом. Мы прекрасно знаем, какое внимание привлекает к себе, к примеру, парк Перемоги, это тоже гидропарк, и привлекает людей именно вот сочетание лесной части парковой с водным объектом, потому что сам водный объект, он становится таким вот, ну, точкой притяжения рекреационной. И с другой стороны, когда мы говорим о вот таком запущенном водном объекте, который накопил в себе большое громадное количество токсических остатков, потому что на протяжении десятков лет сюда сливались отходы предприятий и так далее, то вот такой объект, он наоборот, напротив, отпугивает людей. Розглядати можливості очищення каскаду, розміщення очисних споруд та відстійників є головним завданням, аби зберегти водне середовище та все живе у ставку. Чи будуть здійснені спроби покращення екологічної ситуації, покаже тільки час. І наостанок мій колега Максим Ліник вирішив прийти на пляж Аркадія та подивитися, що з ним зараз, цими пляжами, особливо після дощу, який був минулого тижня. Усі одесити могли бачити і в телеграм-пабліках, і взагалі в соціальних мережах фотографії, які шокували взагалі усе місто, як пляжі покрилися білою плівкою та цими білими плямами. Всі заговорили про забруднення, про витік каналізації. І от пройшло кілька днів, Максим вирішив дізнатися, подивитися власними очима, чи залишилися там нечистоти та і взагалі чи купаються там одесити. Ну що ж, у нас, знаєте, для вас є дві новини. Одна гарна, інша погана. Плям вже немає. Плям, піни ось цієї, цього вже немає. Бо ми знаходимося саме на тому місці, де от буквально після 26-го числа, після зливу, то утворилася ця піна, з якої навряд чи б утворилася Пафродіта, тому що дійсно це піна, це не просто, знаєте, там морська піна. Це піна, яка витекла, ось, власне, переходимо до поганої новини, з ось цього каналізаційного колектора, який розташований прямо от в самому серці Аркадії, поряд з улюбленими нічними клубами. Є тут таке місце, дійсно, це не перший раз таке відбувається. Саме ось цієї труби, саме ось цієї труби стікають в море нечистоти. І ось можна зараз тут помітити, от я зараз знаходжуся біля калюжі ось цієї. Це все стікає з цієї труби. Коли проходить злива, наш місцевий еколог каже, що от всі заклади, які містять басейни, і тим паче тут поряд знаходиться аквапарк, і ось все це звідти стикає. І оці хлористі з'єднання, коли вони поєднуються в морі з водоростями, з органічними речовинами, які є в морі, вони, власне, і утворили цю піну. Ну, от можна помітити, чесно кажучи, от я зараз прямо тут знаходжуся, я не можу сказати, що тут є якийсь запах, я його не відчуваю, але я впевнений, якби дійсно пройшла злива, якби ми одразу сюди прийшли, то запах можна було почути. Хоча, як бачите, вода тут не дуже чиста. І, чесно кажучи, тут навіть діти, які знаходились на пляжі, вони тут купалися у цій калюжі. І є навіть відео, як закидували ось ці калюжі просто піском. І дійсно, це така постійна, знаєте, проблема, тому що, ну, от наскільки я пам'ятаю, це вже не перший раз таке відбувається, що саме от на таких популярних пляжах можна
Можна просто поплавати у нечистотах. Зараз дійсно з'ясовуються причини, і ми будемо спілкуватися, до речі, сьогодні з екологом, щоб дізнатися, чому саме так відбувається, ну і дізнатися, хто власне за це винен. Тому що насправді от такі колектори, вони є не тільки тут. Знаєте, зараз не буду відкривати Америку, наприклад, у тому ж пляжі в Крижанівці, там з обох боків знаходяться такі труби, і така, ну, система, так воно все у нас тут влаштовано, що воно все в море потрапляє. Те, що досить швидко ця піна зникла, еколог пояснив, що просто вони не дуже стійкі, ці хлористі з'єднання, які були в морі. Отже, ми з цією ситуацією будемо розбиратися. Дійсно, виникає питання до влади, чому взагалі, от, ну, я ж кажу, в самому центрі Аркадії ось така просто стирчить труба, з якою витікають все, що от там зверху знаходиться. Отже, така ситуація зараз в Одесі на саме цьому пляжі в Аркадії. Ще минулого тижня ми бачили і коментарі туристів, які надавали своїм дітям можливість купатися в цій калюжі. І вони дивувалися, коли дізнавалися взагалі, куди вони пускають плавати своїх дітей. В них було питання саме до місцевої влади. Чому хоча б ніхто не встановив інформаційний щиток, аби попередити і батьків, дітей, туристів, щоб туди не пускали людей? Ось таке риторичне питання, яке хотілося б підіймати і надалі в наших інформаційних запитах, які ми будемо надсилати профільні департаменти, щоб все ж таки нарешті нам надавали відповідь, коли вони збираються зупинити несанкціоновані каналізаційні зливи в море та в інші водні середовища Одеси та Одеської області.